На диво, дівчат, бажаючих взяти участь у кастингу, виявилося не дуже багато. Напевно, літні канікули та спека змусили багатьох зосередитись на відпочинку. Найцілеспрямованіші та найнаполегливіші, а таких було близько 10, зібралися в приміщенні «Імперіалу», аби випробувати свою долю. Перед початком основного дійства організатори роздали всім дівчатам анкети для заповнення. Неозброєним оком було видно, що претендентки на звання моделей дуже хвилюються, але їх бажання стати зіркою подіуму було сильнішим. Захотелось чего-то нового. Помимо учебы, еще чем-то заниматься. И если понравится, в дальнейшем дальше заниматься этим. Это мечта с детства, как хотела стать. Какими качествами, не знаю, должна быть стройная, цели, чтобы как поставить цель и добиться ее. Я посмотрела, что девочки рост не особо влияет. Берут, почему бы не поучаствовать, тем более я уже как-то участвовала в кастинге, вот. Есть желание поработать моделью. Поки дівчатам вимірювали зріст та параметри фігури, директор модельного агентства «Мішель» Лариса Токарєва розповіла багато цікавого про світ модельного бізнесу. А також зазначила, що у тих щасливих, які успішно пройдуть кастинг, є реальна можливість взяти участь у конкурсі «Міс Суми» або укласти контракт з відомими міжнародними агентствами. Цель вообще-то нашего приезда провести кастинг для модельного конкурса, который мы проводим ежегодно. В Сумах проводим ежегодно, но по регионам ни разу не приходилось. И мы делаем фотосъемку участниц, не участниц, а претендентов. Отправляем на Киев. Мы работаем от агентства. У нас эксклюзивное право на проведение этого конкурса от агентства Joystar. Агентство Joystar имеет представительство в Киеве, а вообще их офисы базируются в Милан, Париж, Нью-Йорк, Сан-Пауло и Лондон. Найдя здесь девочку, возможно, она понравится представителям агентства, и они могут ей предложить хороший контракт в Мілан, Париж. Ідею Лариси Токарєвої щодо створення у нашому місті школи моделей підтримала підприємець Галина Слизовська. Саме вона запропонувала їй влаштувати кастинг у своєму закладі. За словами Галини Анатоліївни, вона переймається долею шосткинської молоді і зацікавлена у тому, аби замість вуличного виховання у дівчат з'явилася улюблена справа. Есть мысли такие, чтобы при помощи агентства Сумского «Мишель» организовать в городе Шостка тоже какую-то для начала, презентовать эту программу и побольше привлечь сюда. Конечно же, мы очень надеемся на вашу поддержку сейчас, внимание к городу Шостка, потому что у вас есть опыт уже не один год. И наша молодежь, мы бы очень хотели, чтобы наша молодежь тоже имела возможность такую, потому что на самом деле желающих много. Спочатку юні моделі презентували себе самих, відповідаючи на питання, які стосувалися передусім їх навчання та спортивних інтересів. А вже потім демонстрували дефіле в купальних костюмах та вміння працювати перед фотооб'єктивом. Наймолодша з учасниць – 13-річна школярка, інші ж – колишні та теперішні студентки. Деякі з них здобувають знання у Москві, Києві та Сумах. Але всі вони приїхали до Шостки, сподіваючись на допомогу рідних стін свого міста. Кожна з дівчат бажає отримати свій щасливий квиток у модельний бізнес. І через декілька хвилин стане відомо, хто ж зі шостинських красунь потрапить до фіналу, який відбудеться 29 липня у Сумах. Після жвавого обговорення кожної з учасниць Лариса Токарєва та Галина Слизовська прийшли до єдиного знаменника. До фіналу конкурсу моделей потрапили троє – Поліна Воліна, Катерина Міщерякова та Олена Марченко. Не дивлячись на свій юний вік, Катерина розуміє, що життя моделі – це не тільки гроші і слава, а й щоденна праця. Але незважаючи на це, хоче спробувати себе у новій ролі. Понимаю, что тяжело, нужно работать в всяких экстремальных ситуациях, допустим, когда жарко, это же не каждый вытерпит. Я очень рада, что попала вообще на этот кастинг. Мама Катерини не проти її вибору. Говорить, що рішення брати участь у кастингу приймали разом. Але страх за майбутні моделі своєї донечки все ж відчуває. Страшновато. Но надо научиться драться и стоять за себя. Это жизнь такая. Поэтому мне бы хотелось, чтобы она этому научилась. Я не смогла научить, может, там научит. Сама ж Олена, незважаючи на те, що неодноразово брала участь у спортивних змаганнях, свої сили до кінця не вірила. І навіть після оголошення результатів кастингу не змогла позбавитися хвилювання. Я никогда не участвовала ни в каких конкурсах, абсолютно ни в каких конкурсах, нигде не выступала. И мне подружка посоветовала, попробуй. Вот. Поэтому, может, и не уверена, так себя чувствую. За словами Лариси Токарєвої, обрати одну учасницю – це вже великий плюс. Буває, що з великої кількості претенденток не вдається відзначити жодної. А тут навіть троє вийшли до фіналу.
А ще пані Токарєвій сподобалось наше місто. Настільки, що вона ніяк не може залишити думки щодо відкриття тут школи моделей. Я надеюсь, что мы будем сотрудничать и дальше, и мы поможем вам организовать здесь школу моделей, поделимся опытом. Из всех регионов Шостка лучше всех.